Вероніка Гаврилюк – провідний методист Миколаївського обласного центру народної творчості та колективно-освітньої роботи. Тож, доброго ранку! Вас вітає ранкова студія і усі наші глядачі. Сьогодні поговоримо про конкурс «Ліга Войс». Розкажіть нам, будь ласка, що це за конкурс, хто мав змогу у ньому взяти участь, а також на кого був розрахований. Цей конкурс проводився вперше в цьому році. Цей огляд, точніше огляд, розрахований саме на вокальні ансамблі. Цього року 25 найкращих вокальних ансамблів з усієї Миколаївської області приймали участь. Це майже 250 дітей. Це дуже велика кількість. Цей конкурс має за мету популяризацію вокально-хорового жанру, а також патріотичний розвиток нашої молоді та естетичне виховання. Також воно, цей огляд допомагає нашим керівникам у їх розвитку в подальшому, у заняттях з колективами. Як вже казали, проводить цей огляд наш обласний центр при підтримці управління культури, національностей та релігій. З самого початку було заплановано проводити загальний конкурс для дорослих та дитячих колективів, але нашим директором було вирішено зробити окреме, адже у нас надзвичайно велика кількість вокальних ансамблів і ми маємо змогу їх показати. Розкажіть, будь ласка, ви сказали, чимало діточок, колективів взяло участь у цьому огляді. Які області відрізнилися дійсно екстравагантністю, чимось таким, що зачепили членів журі і сказали, так, це переможці? Це, по-перше, це був обласний огляд, тому приймали участь саме наша Миколаївська область. 25 колективів – це з двох міст, з міста Миколаїв, з міста Первомайськ, з 7 об'єднаних територіальних громад та 3 районів. Як ви бачите, це надзвичайно велика кількість, тобто була охоплена вся Миколаївська область. Серед них були представники, які виступали і в направленні народного співу, такі як фольклорний гурт «Барвінок», наприклад, з міста Миколаєво. Також у більш класичному напрямку виступали колективи з міста Первомайськ, які виконували свої твори під фортепіано та співали у більш академічній манері. Також було дуже багато колективів із естрадною манерою співу. Тобто були охвачені, окрім того, що всі регіони нашої Миколаївської області, також було представлено різнобарв'я всієї палітри музичної, яку тільки можна було. І мені здається, всі, хто прийшов і переглянув цей огляд разом з нами, отримали дуже багато кількість позитивних емоцій та задоволення. Хто ж став переможцем? По-перше, хотілося б сказати, що кожен колектив виконував по 2 твори, оскільки в нас за мету було поставлене патріотичне виховання молоді. Перший твір – це був твір про Україну або патріотичного спрямування. Другий був на вибір. Наші члени журі, прослухавши всю конкурсну програму, визначили найкращі. Оскільки всі колективи були на дуже високому рівні, показували своє виконання, тому нашим членам журі було надзвичайно важко визначити переможців, і в нас у огляді було аж 2 гран-прі. Нічого собі. З народною манерою співою. Диплом гран-прі у нас здобув фольклорний гурт «Барвінок» з міста Миколаєва, керівник Ірина Квітка. А з більш класичною або ж естрадною манерою у нас представники з Куцурубської об'єднаної територіальної громади. Це колектив із села, які вийшли, співали дуже красиво, чуттєво та не змогли залишити байдужими жодного глядача і також наших членів журі. Ось ви сказали, дуже чуттєво, дуже гарно. Яку ж композицію вони вам запропонували, членам журі, що дійсно відтаяло серце? Вони співали пісню про Україну, дуже патріотичну, дуже гарну. Вони зробили театралізацію з рухами. Тобто на даний момент наші вокальні колективи, вони не просто виходять на сцену, встали рівненько і співають. Вони продумують художній образ кожного твору, вони додають якісь певні рухи, вони використовують атрибути. Наприклад, колектив із Куцурубської ОТГ використовував прапор український, вони його дуже гарно обіграли у своїй композиції. Тому саме завдяки цьому, мені здається, наші члени журі віддали перевагу саме їм. Ми знаємо, що у вашому центрі народної творчості кожен огляд, кожен конкурс – це не наче сходинка до наступного. Відбувся один огляд, це вже є такий прохідний переміжок до іншого. І ось так по сходинкам вокалісти, артисти театрального жанру можуть підніматися і досягати не тільки на обласному потім рівні, а й на всеукраїнських фестивалях, яких досягнень. Тож, скажіть, якою сходинкою є цей конкурс, цей огляд?
Перш за все, чому саме огляд він називається? Тому що ми переглянули велику кількість колективів, наші члени журі зробили певні висновки з цього. Після цього огляду, 14 листопада, у нас відбудеться обласний семінар, на якому саме наші члени журі проведуть майстер-клас. Вони розкажуть, які були головні помилки під час виконання того чи іншого твору, а також запропонують вправи, які зможуть допомогти нашим керівникам подолати це і показувати себе на більш високому рівні. Тобто на самому огляді робота нашого обласного центру не завершується. Ми завжди допомагаємо керівникам, а також дітям розвиватися, йти вперед, щоб коли вони приймають участь у всеукраїнських або регіональних фестивалях і конкурсах, не тільки в нашій Миколаївській області, але й за її межами, завжди на достойному рівні була представлена наша Миколаївщина. Зараз діти, які виграли ці колективи, які отримали гран-прі, окрім того, що для них це чималий розвиток, ще вони отримали, можливо, якісь подарунки? Так, звичайно. Це ж діти, і ми не могли їх залишити без подарунків. Кожен колектив отримав відзнаки. Це були і рамки з логотипом нашого обласного огляду, також були кубки, картини. Особливо члени журі відмітили колектив із Благодатницької об'єднаної територіальної громади – це сільський колектив Садівського сільського будинку культури, вокальний ансамбль «Вишеньки». Звичайно, по вокальній майстерності, можливо, десь вони трошки не дотягнули до першого місця, але настільки яскраві вони були, настільки гарні були костюми придумані. Цей колектив працює зовсім недавно, але настільки яскраво вони себе показали, що наші члени журі вирішили подарувати їм картину із пластиліну. Ця картина нам дісталася від обласного фестивалю «Art Mix». Це картина, яку виконала переможниця у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Тобто у нас всі фестивалі, конкурси, все між собою пов'язане. Ми завжди намагаємося підтримувати дітей не тільки, так сказати, інформаційно, але також подарунками. Можна сказати, що це навіть якийсь амулет, оберіг від переможниці для наступних перемог. Так, так. Сьогодні хочеться також від вас почути слова, можливо, настанов, можливо, якихось побажань для юних вокалістів, які зараз дивляться, або їхні батьки, нашу телепередачу. Можливо, ви можете їм порадити, куди звертатись для того, щоб розвивати талант своєї дитини і, можливо, щоб досягати успіхів у вашому центрі. Перш за все, хотілося б сказати, по-перше, керівникам, що ми чекаємо на них 14 листопада у бібліотеці, дитячій бібліотеці імені Лягіна на Спаській 66 на обласному семінарі, де вони зможуть дізнатися надзвичайно велику кількість дуже цікавих порад для себе, для того, щоб в подальшому займатися з дітьми музикою, співом і тому подібне. Для батьків хотілося б побажати відводити своїх дітей у такі саме гуртки, де могли б вони займатися музикою і розвиватися всебічно, адже це дуже важливо для дітей реалізовувати свій творчий потенціал. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії.